Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. а Ми починаємо напередодні саміту Великої Двадцятки. Глава Кремля Путін отримав від однієї з країн посередниць між Україною та РФ рамку можливої мирної угоди. Про це пише видання УП з посиланням на інформацію співрозмовників у колах американських спецслужб. Якщо коротко, то суть пропозиції полягала в тому, що окуповані та вже анексовані території півдня та сходу країни повертаються до Ладу України, включаючи Донбас, питання Криму було запропоновано вивести за дужки на сім років для Росії. Це основа так званої спадщини Путіна. Тому угода передбачала заморожування будь-яких розмов про статус півострова на сім років, так само, як і розмови про вступ України до НАТО, наголошено в публікації. Одним із пунктів, який за даними джерел УП, передбачала угода, має стати зупинка ракетного обстрілу української критичної інфраструктури. Це нібито мало засвідчити серйозність намірів Росіян. Деякі тези щодо чернетки цієї угоди засвітилися в російських навколокремлівських каналах Телеграм. УП отримали інформацію про окремі пункти від свого джерела в американських спецслужбах. Однак, після холодного душу для Росії на G20, де Путін не виступив навіть дистанційно, а загальне фото скасували, тому що багато хто не хотів опинитись на одному знімку з росіянами. Літак глави МЗС РФ Лаврова в перший же день саміту відлетів до Москви. А в Україну полетіли сотні російських ракет та дронів. Журналісти Зазначають, що після тих ударів згадана пропозиція втратила актуальність. Однак це явно не остання спроба знайти якийсь варіант дипломатичного виходу з путінської війни, зазначено в матеріалі видання. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.